Вітаю. Я Андрій, я працюю інженером з машинного навчання аналізу даних в компанії The Product Engine. Також навчаюся в аспірантурі і викладаю в університеті імені Мечнікова і в Хілєлі. І сьогодні ми поговоримо на тему встановлення машинного навчання. Я знаю, тут в залі досить багато нових облич, людей, які прийшли познайомитися з тим, що таке машинне навчання, чим займається, звідки виникло, а їм так одразу починають так тензори і згорткові мережі. Тому зараз буде дещо такий науково-популярний доклад по історії. Питання перше. В якому році з'явилася перша штучна нейронна мережа? Правильно. В 1951 році на замовлення Військово-повітряних сил США була побудована перша штучна нейронна мережа, яка мала порядку 40 нейронів, і ця мережа вчилася обходити лабіринт, так як його обходять миші. До того ж, мережа мала певні властивості, характерні сучасним мережам. Наприклад, вона була стійкою, і у випадку втрати зв'язків між певними нейронами, випадковому або навмисному втручанню в мережу, вона зберігала працездатність. Питання друге, поскладніше. Коли з'явилися ланцюги Маркова? Прошу. 1970-х? Ще варіанти є? 1913 рік. Найпізніша дата – це рік, коли Андрій Марков представив ці ланцюги перед Академією наук в Петербурзі. Це були результати його напрацювань протягом останніх 10 років. До речі, коли я готувався до цієї доповіді, я зустрівся з тим, що не всі джерела враховують ланцюги Маркова в історію розвитку штучного інтелекту і машинного навчання. Стало цікаво, як наша спільнота думає. Хто вважає, що ланцюги Маркова не мають відношення до машинного навчання? Ну, я радий, що моє бачення співпадає з баченням більшості. І третє питання про досить розповсюджений метод – це коли було представлено метод найменших квадратів? І у вас нема варіантів? Нікого нема? 1805 рік. Лежандром. І Гаус сказав, що він володіє цим методом вже 10 років на той момент. Звідси природно виникає одне питання. Якщо ці методи існували вже десятки років, то чому ми говоримо про машинне навчання так багато саме зараз? І у вас є відповідь? Так, один із аргументів. Ну, я продовжу, у мене вже просто слайди є до кінця, але гарна відповідь. І бо тут молоді люди, які, певно, цим займаються довше, вже розуміють, про що я говорю. Ті, хто, може, новіші в спільноті, можливо, не встигли помітити, що останні 10 років, навіть 5 років спільнота помітно розростається. З'являються конференції, зустрічі, проекти, новини, замовлення. Окрім розрахункової потужності, що ще змінилося? Ми почнемо з екскурсу в історію. І класично датою відрахунку для штучних інтелектів і в статті машинного навчання вважається публікація статті «Чи можуть машини думати Аланом Тюрінгом?». Якщо ви чули про машину Тюрінга, повноту по Тюрінгу, тест Тюрінга, то це той самий Тюрінг. Людина, що зробила дуже багато для розвитку комп'ютерних наук. І в 50-му році він запропонував наступний тест. Тест для штучного інтелекту. Він задався питанням, що таке інтелект, і чи може він бути зімітований штучно, а якщо може, то як це перевірити? І він запропонував наступний тест. В тесті беруть участь три гравці. Є суддя, і є два учасники – машина і людина. Суддя листується з обома учасниками і намагається визначити, хто з них машина, а хто людина. Ціль машини – вести суддю в обману і переконати суддю, що вона є людиною. Якщо в серії експериментів машина в половині випадків приблизно зможе суддю переконати, що вона є людиною, то машина тест пройшла. Цей тест викликав досить багато обговорення навколо себе і підштовхнув досить багато роздумів про те, що таке інтелект, яким повинен бути тест, яким повинні бути вимоги, і, зокрема, досить багато протиріч навколо себе. Ось одні з прикладів критики тесту. Перше – це відповідність інтелектуальної поведінки і людської поведінки. Є так звана
людська не інтелектуальна, інтелектуальна не людська. Приклади. Дивіться, людина схильна робити опечатки або агресивно реагувати на образи. Машина цього робити не буде. Але це не є типовою інтелектуальною поведінкою, це не проблема для машини, яка проходить тест Тюрінга. Або ж машина схильна дуже швидко рахувати досить складні певні розрахунки. Людина з цим поратися не може, але наказувати машину за її здібність швидко рахувати теж неправильно. З іншого боку, суддя може легко сказати, де людина, де машина, опираючись саме на такі протиріччя. Другий момент – це антропоморфна помилка. Керуючись логікою тесту Тюрінга, язичницькі тотеми його успішно проходили. Ну, тому що люди зверталися до тотемів, щось у них просили і вірили, що отримують відповідь. Тобто вони володіли інтелектом з точки зору того, як це подав Тюрінг. І якщо ви думаєте, що це якби позаду і тотемів вже немає, і ця проблема зникла, ні, ви помічали, що ми говоримо з побутовою технікою, з автомобілями, з комп'ютерами, це схильність людини персоналізувати об'єкти, що нас оточують. Третє – це певний парадокс, пов'язаний з тим, яка вимога ставиться в тесті Тюрінга. Дивіться, парадокс наступний. Для того, щоб машина пройшла тест, людина має його провалити. Ну, у нас же тестуються два учасники – машина, людина. І це викликає деякі протиріччя. Що ж саме перевіряє текст, якщо людина, яка є людиною, його не проходить? І наскільки вона, очевидно, вмотивована, чи наскільки на неї тисне весь цей експеримент і оточення, скільки вона природньо поводиться. Четверте – це потенційна стратегія машини, де вона зберігає тишу. Вона просто мовчить. І майже гарантовано проходить тест, тому що стратегія для людини, яка проходить разом з нею, виграшна, в принципі, відсутня. Якщо два гравці мовчать, то тест проходиться автоматично по теорії вірогідності. Якщо ж говорить тільки людина – то це скоріше на користь машині, тому що суддя інтуїтивно вважає, що машина запрограмована вести діалог. І той гравець, який говорить, певно, є машиною. І ще один момент – це потенційна апеляція судді до низькорівневого підсвідомого. Наприклад, почуття, переживання, страхи. Те, чим машина не володіє, те, що не є класичним інтелектом, але по ньому можна визначити, де людина, де машина. Важливою, умовно кажучи, відповіддю на статтю Тюрінга стала стаття Джона Сьорла «Через 30 років. Свідомість, розум і програми». В цій статті Сьорл описав наступну конструкцію у відповідь на тест Тюрінга. Конструкція досить проста. Є кімната, в якій знаходиться людина, що володіє англійською мовою і не знає ніяких інших мов. З цією людиною спілкується китайською мовою через картки. Тобто на картках їй передають іерогліфи. Людина має відповідати так само картками з іерогліфами. Для цього в неї є набір інструкцій. Дуже-дуже багато інструкцій в такому вигляді. Отримав такий іерогліф, відповідаєш таким іерогліфом. І вона підтримує діалог. Спостерігачу поза кімнатою здається, що з ним ведуть змістовний діалог. Але парадокс в тому, що учасник всередині кімнати абсолютно не усвідомлює ні сенсу діалогу, ні змісту. І згідно нашого класичного бачення, умовно кажучи, ця система не володіє інтелектом, вона просто виконує інструкції. І цим Сьорл хотів підкреслити, що тест Тюрінга може пройти система, яка не володіє інтелектом в нашому загальному розумінні. Крім того, Сьорл підкреслив розділення штучних інтелектів на два типи – сильний і слабкий. Що таке сильний штучний інтелект? Це система, яка володіє рядом класичних інтелектуальних навичок – це здатність до побудови обґрунтованої стратегії, в тому числі в умовах невизначеності, здатність до довготривалого планування, здатність до навчання як на загальнодоступних знаннях, так і на своєму досвіді, здатність до представлення знань у доступному вигляді, володіння людськими мовами і, як кульмінація всього цього, здатність інтегрувати всі перераховані навики для досягнення поставлених цілей. І як доповнення сильного штучного інтелекту було запропоновано поняття слабкого штучного інтелекту, тобто системи, яка лише в певній мірі володіє якимись перерахованими навиками сильного інтелекту, але використовує їх для вирішення вузьконаправлених специфічних задач. Про це, до речі, Ігор говорив на
першій доповіді, що DataArtor займається саме слабким штучним інтелектом, тобто системами, які виконують класичні інтелектуальні задачі в певних вузьких областях, наприклад, переклад тексту або розпізнавання обличчя на фотографії. І так, стосовно прогресу в області штучних інтелектів і от тих статей, що я зараз згадав, варто підмітити, що Searle не створив, не започаткував ці два напрями штучних інтелектів, він лише підкреслив тенденції, які існували в науці того часу. І в ці ж роки йшов певний нестійкий, перемінний, але такий прогрес. Один із перших масових проєктів, таких великих, того, що зараз розуміють під машинним навчанням, був проєкт з машинного перекладу тексту в 1954 році. Це період холодної війни між США і СРСР. В США розуміють необхідність перекладу текстів з російської мови. Це наукові документи і публікації, листування, документи з СРСР. Причому перекладачів стає все менше через політичну обстановку в світі, і вони вирішуються вкластися в досить амбітний проект з перекладу тексту машиною. У 1954 році збирається команда, запускається невеличке те, що зараз називається Proof of Concept. Вчені збирають демонстрацію, перекладають текст на 250 слів, і всі в захваті. Це неймовірний успіх, проєкт дуже перспективний, їм дають мільйонне фінансування, вони починають займатися дослідженнями з перекладу тексту, і дуже швидко впираються в одну проблему. В них не виходить навчити машину розуміти текст. Вона не справляється з контекстним перекладом. Вони не можуть пройти оцей рубіж дослівного перекладу. І це триває 10 років, аж поки уряд США не звертається до команди вчених і просить їх дослідити стан проєкту і його перспективи. В результаті в 66-му році виходить звіт, де ця група вчених підкреслює недоречність, недоцільність експерименту, а також його безперспективність. В статті цього звіту проєкт закривають, вченим ламають кар'єри, фінансування припиняється, але це приводить ще до більш страшних наслідків для штучних інтелектів в цілому. Через те, що початково були дуже високі очікування, і проєкт був амбітним, ось це розчарування після 12 років привело до такого потрясіння, що почали скорочувати фінансування всіх проєктів в США і по світу, скорочувати команди, закривати кафедри, припиняти дослідження. Цей період стагнації називають зимою штучних інтелектів. Проте зима не означала повне припинення, означала лише помітне сповільнення темпів. Тим паче в цей час певний прогрес досягається в Англії. В класичних англійських університетах працюють команди з розпізнавання мови, з робототехнікою, інтеграцією комп'ютерного зору і того, в принципі, чим ми займаємося не сьогодні, але на етапі зародження. Це привертає увагу відомого математика на той час Лайтхіла. Це була людина, яка мала світову репутацію вченого, один із провідних спеціалістів в області прикладної математики, людина, що працювала над багатьма проєктами теоретичними, прикладними в цій галузі. І Лайтхіл досліджує область штучних інтелектів і випускає звіт, в якому описує, що ці проєкти є безперспективними, що практично жоден проєкт не виправдовує очікувань, досягає поставлених цілей, що вчені не можуть вирішити проблему комбінаторного вибуху, і тому всі досягнення, які навіть спостерігаються в області штучних інтелектів, є лише в лабораторіях, і, в принципі, ця галузь не має потенціалу до масштабування на реальні задачі. Це приводить до значного скорочення кількості проєктів, а також фінансування з боку англійського уряду. В результаті фінансування досліджень по штучним інтелектам залишили лише в двох вишах Англії. І це привело до нової зими штучних інтелектів, починаючи цього разу з Англії. Проте світ великий, США трохи відійшло від потрясіння машинного перекладу, вони перейшли до нової парадигми. Вони вирішили, якщо ми не можемо зрозуміти текст, не можемо побудувати загальний штучний інтелект, давайте ми зробимо ось цей
невеличкий такий, те, що називають слабкий штучний інтелект, давайте зробимо експертну систему. Давайте ми візьмемо якогось спеціаліста і навчимося імітувати його в якійсь інтелектуальній роботі. Ця ідея мала певні успіхи в 50-ті, 60-ті роки. Було побудовано експертні системи в області фармакології, геології, системи, що виявляли віруси в крові, рекомендували антибіотики, от такого рівня системи. Це вселило досить багато очікувань, і вчені, і певні вже компанії комерційні почали займатися розробкою експертних систем, а також фундаменту для їх швидкої розробки. Була ідея, що зараз ми навчимося швидко вчити експертні системи, а потім ми їх всі інтегруємо в одну і отримуємо штучний інтелект. Для цього розроблялися мови, окремі технології, мова LISP, спеціалізовані LISP-машини, розраховані на швидке навчання експертних систем, але очікування знову були завищені, і в 87-му році стався крах ринку LISP-машин. Це привело до нового розчарування і чергової зими. Проте, паралельно з цими спробами запустити щось грандіозне, йшли академічні дослідження. І в цей час відкривалося досить багато методів, алгоритмів і інструментів, що зараз формують сучасне машинне навчання. Це період, коли відкривається перцептрон, описується метод зворотнього розповсюдження помилки, будуються алгоритми найближчого сусіда, випадкового лісу, метод опорних векторів і безліч того, чим ми користуємося сьогодні. І ось ці дослідження плавно, з непостійним успіхом, але приводять до якісних змін. Вони приводять до того, що з часом машинне навчання починає використовуватися в задачах бізнесу. Ось на цьому слайді немає окремих дат, подій, і це досить важливо насправді, що ми зараз не говоримо про конкретні події. Це вже не окремий проєкт, що замовив уряд США чи повітряні сили США. Це були більші і менші проєкти тисячами, які допомагали конкретним задачам, приносили вигоду і, головне, прибуток. Дивіться, якщо на сьогодні, от буквально найближчий місяць, будь-хто з авторитетів наукового світу чи бізнесу, професура MIT або Ілон Маск, випустить звіт, що машинне навчання є недоцільним, невиправданим і, в принципі, сенсу в ньому нема. Чи всі ось ці проєкти відмовляться від машинного навчання, тому що випустили звіт? Навряд чи. Тому що вони приносять прибуток, вони обґрунтували свою необхідність на практиці. І, звичайно, проблеми потенційні існують. І якщо ви спитаєте мою думку, чи думку інших там людей, які цікавляться історією машинного навчання, чи потенційно загрожує нам нова зима штучних інтелектів, можливо, так. Але навряд чи наслідки будуть настільки нищівними, саме завдяки тому, що є досить багато рішень, які затвердили свою ефективність на практиці. Це була досить стисла версія доповіді. Зрозуміла річ, це не повний екскурс в історію. В силу регламенту по часу я був змушений вибрати лише основні події, аспекти і моменти. І я, ясне діло, підтримую. Думаю, тут ряд людей, які зауважують, що збільшення числових потужностей мало свій вплив, створення суперкомп'ютерів, розвиток нейронних мереж 2000-ні, свого часу створення рекурентних і багаторівневих мереж. Проте я вирішив виділити те, що мені здається основним, і я думаю, ви пробачите мені певні оцінкові судження і озвучені точки зору. У нас зараз ще є, думаю, хвилин 15-20 часу. Якраз є час зробити зауваження, задати питання, висловити своє бачення. І поки ви збираєтеся з думками, тут мої контакти. Якщо зараз або сьогодні не вийде переговорити, або у вас не буде бажання, можете зі мною зв'язатися, або просто бути на зв'язку. Так, в мене все, прошу питання. Так. Дякую. Большое спасибо за презентацию, было очень интересно. Скажите, пожалуйста, какое ваше видение ближайших дат создания сильного искусственного интеллекта и почему, чего не хватает сейчас для того, чтобы его создать? Не хватает даты, не хватает мощностей. Почему не сейчас? Гарне питання. Взагалі, досить складне. І, мабуть, найбільша проблема – це те, що досі немає усвідомлення того, що саме вимагається від
сильного штучного інтелекту. Ну, тобто той список, що я перерахував, це лише якесь загальне бачення. Якщо ви відкриєте наукові публікації, бізнес-публікації по сильному штучному інтелекту, досі йде дискусія про те, що саме він має робити і якими властивостями володіти. Тобто тест Тюрінга на сьогодні, в принципі, ще фігурує разом з іншими тестами, але жоден з них не є загально прийнятим. Тобто, наскільки мені відомо, на сьогодні немає навіть затвердженого тесту на сильний штучний інтелект. Тобто, поки в нас немає чіткого критерію і немає чітких вимог, тобто, як його, в принципі, перевірити, навряд чи ми зможемо чітко рухатися в цю сторону. Ясне діло, йдуть напрацювання, слабкі штучні інтелекти еволюціонують і збільшують свої можливості. Але, на мою думку, ми досить далекі від розмови про чіткий сильний штучний інтелект. І, зокрема, тому що поняття інтелекту ще не вивчене. Тобто, якщо ви подивитеся, досі не тільки інженери з машинного навчання і математики про це сперечаються, в тому числі і біологи, і фізіологи, і психологи досі ведуть дискусію про те, що є інтелект, і які саме аспекти ми повинні імітувати в штучному інтелекті, і які сторони людини відповідають за інтелект. Всі ці питання є досі невирішеними. Дякуємо. Зараз ще одне питання. Дякую. Червоною ниткою через всю твою доповідь йшло те, що дуже багато етапів розвитку саме штучного інтелекту спричинили війни. Більшій чи меншій мірі. Зараз штучний інтелект в більшості використовують для того, щоб скоротити кількість людей в виробництві чогось чи на якихось проєктах. Питання. Як ти думаєш, в майбутньому високий штучний інтелект може побачити в цьому якийсь взаємозв'язок та об'єднати цих два фактори? Перший фактор, який я не розчув. Війна. А, війни. Ну, я про війни не говорив, здається. Про Алана Тюрінга, а він створював всі свої теорії під час Другої світової війни. Так, так. Я навіть цього не згадував, тому я не зрозумів, де була червона нитка з війнами, але я наче зрозумів питання. Твоя розповідь про військові сили повітряних штатів згодом. Добре. Отже, припишуть лінію. То між чим кореляцію шукаємо? Кореляція між війною і зменшенням кількості людей в цілому. Кореляція існує, а загально вважається, що війна приводить до скорочення кількості популяції людей. А може це питання залишити після доповіді? Мені здається, що це мало відноситься до теми доповіді. Чи я не так зрозумів питання? Бо я не бачу, де тут штучний інтелект, якби в цьому питанні. Чи побачить потребу корелювати перший і другий фактор в майбутньому штучний інтелект? Привіт, Скайнет. Ну дивись, перша проблема, ми знаходимося досить далеко, не визначено далеко від сильного штучного інтелекту. Друга проблема, це досить, умовно кажучи, розмито поставлене питання. Чи побачить кореляцію? Ну, дивлячись між кількістю населення і війною, так, якщо правильно дані підчистити. А між іншими факторами, там, між необхідністю війни, чи ще чимось там, чи побудує штучний інтелект мир на планеті, мені здається, це далеко поза, умовно кажучи, рамками наукової дискусії на сьогодні. Це так можна ввечері вже. Гаразд. В нас ще питання. Зараз до вас, до наступного підійду. Натисніть, будь ласка. Так. Андрій, мене чути? Чудово. Дуже дякую за доповідь. Було неймовірно цікаво. Андрій, я от хочу задати таке питання. Давайте уявимо сильний інтелект як таку систему, яка може вирішити будь-яке завдання, з яким може впоратися людина. Тобто автоматизує все. Ну і після цього, звичайно, всіх звільнять з роботи, тому що працювати не буде з чим. Це досить така вагома точка у розвитку суспільства взагалі. А тепер давайте симітуємо таку ситуацію. От ви сидите, вивчаєте якісь алгоритми, і у якийсь момент ви розумієте, що ось так ось зорі зійшлись, що ви розробили таку систему.
От в нас вона у вас вже є і вона працює. Ви даєте їй на як вхідні дані будь-яку інформацію, будь-які статті. Вона відповідає як людина. Вона з вашої точки зору повністю проходить тест Тюрінга. І от ви перед своїм планшетом, чи ноутбуком, чи кластером, чи клаудом знаходитесь і думаєте, от я зараз можу нажати кнопку Enter, і оця система опублікується на GitHub. І потім мільйони девелоперів зможуть її завантажити, і вона кардинально змінить світ, змінить взагалі усе, що існує на сьогодні. Але це дуже такий страшний вибір, тому що ми не знаємо, що будуть робити люди, які залишаться без роботи, бо вони не зможуть нічого створювати, вони не зможуть створювати value. Система зможе буде питання. Чи нажали б ви таку... Розумію питання, нехай пан продовжує. Чи нажали б ви ту кнопку Enter, яка опублікує той код цієї системи, щоб вона була доступна для всіх? А якщо коротко на ваше питання, саме питання, то скоріше ні, тому що це досить ризикований крок, це неймовірна індустріальна революція, яка потенційно може дуже нашкодити суспільству. Але якщо реалістично, то цей сценарій практично неможливий. Ну, тому що досвід світової науки і прогресу демонструє, що ці речі завжди досить плавні і непостійні, і приходять з часом. Тобто така система буде будуватися десятиліттями, століттями, плавно покращуючи свою якість. І ось цей час, за який вона буде еволюціонувати, дозволяє людям адаптуватися. От тема, яку ви підняли, це досить популярна тема для дискусії. Кажуть, що от скоро буде повний штучний інтелект, і роботи не буде взагалі повністю. Для цього є приклади в історії. 200 років тому в США 98% людей займалися фермерством. Ну так, світ був влаштований, якби в кожного своє хазяйство, і всі в Штатах їхали і працювали на грядці. Зараз фермерством займається 1,5% населення США. Чи люди голодні? Ні. Чи люди не мають роботи? Мають. Чи рівень життя погіршився? Не погіршився. Відбулася індустріальна революція, ефективність фермерства виросла в рази, але це не погіршило життя. Це створює нові можливості. Це звільнює робочі ресурси, і люди починають займатися іншим. Вони створюють нові послуги, вони добувають нові ресурси, вони покращують якість життя. Коли ми звільняємо людство від більш рутинної роботи, ми дозволяємо собі перейти до вищої якості життя. Так само, як 100 років тому була відома нафта і не було двигуна внутрішнього згорання. І нафту просто там зливали, змазували на якісь механізми, не знали, як нею користуватися. Потім людство зрозуміло, що можна зробити з неї бензин і заправити ним двигун. Сьогодні ми переходимо вже до ядерної енергії, до електрики, відмовляємося від нафти. Чому? Тому що прогрес дає нам ці можливості і покращує наш рівень життя. Тому з моєї точки зору, об'єктивно, в реальному світі ось такий якби прорив практично неможливий, і це створює певну безпеку для перелому і такої стрімкої індустріальної революції. Еще один вопрос. Спасибо, Андрей, за всю историю. Вопрос, опять же, про Илона Маска. Если вы смотрели это интервью знаменитое с Джоном Роганом, он делает особый акцент на то, что искусственный интеллект может стать неконтролируемым. Он активно изучает эту тему и даже выступал перед Конгрессом, говоря, что задумайтесь, нужно это как-то регулировать. Можете, пожалуйста, объяснить со своей точки зрения, что это значит и есть ли такие опасности? Ну, в принципі, тема стара. Побоювання того, що якщо ми розробимо дійсно інтелектуальну систему, яка має свою свідомість і свою волю, що вона, в принципі, може і навіть логічно повинна слідувати своїм цілям, і це створює велику небезпеку потенційно. Проте ті дослідження, які на сьогодні відомі, ну, можливо, є якісь військові закриті, але відкриті дослідження, вони ведуться в досить контрольованих умовах, тобто системи, які мають обмежений доступ і обмежені можливості. Тому на сьогодні вони, в принципі, загрози, якщо й несуть, то в окремих областях, де їм довірена якась компетенція чи влада.
А стосовно ж потенційної шкоди від загального штучного інтелекту, мені здається, на сьогодні нам більше варто боятися того, що певна інтелектуальна система або, в принципі, інструменти машинного навчання будуть використані проти людства тим же людством. Ну, тобто, коли ці інструменти не просто повстають проти людей, як в науковій фантастиці, а коли вони попадають в руки людей, які використовують їх для певних власних цілей. Ну, от теми, які недавно обговорювалися масово в суспільстві, про збір інформації соціальними мережами, про використання там зображень з відеокамер, з мобільних приладів, про те, як спецслужби і корпорації користуються там вашими приватними даними, влазять ваше листування. В принципі, мені здається, ну, на мою особисту думку, що звідси нам поки що світить куди більше загрози, і знову ж, в тому числі від використання штучного інтелекту, але не тому, що він захоче там знищити людство, як обіцяють, а тому, що люди, які будуть ним користуватися, використають його проти нас. Ну, це так. А штучному інтелекту буде пофіг на людство. Взагалі пофіг, так. Да. Там одні і фелси, там якби нема. Гаразд, дякую дуже, Андрію. Ваше питання. Привіт, дякую за доповідь. У мене питання таке. Ми бачили, що є якісь активні стадії розвитку та, штучного інтелекту, є якісь так звані зими. Зараз мені здається, що ми в активній стадії, бо в це інвестується досить багато грошей. І, в принципі, кожен стартап він є AI-driven. Але, як на мене, то очікування завеликі. Тобто я це роблю висновок з власного досвіду, бо коли до нас приходять замовники, і вони кажуть, типу, я вам заплачу трохи грошей, ви зробите якусь там магію, і все буде просто. Типу, можна буде прогнозувати, що завгодно. З точністю там 99%. Так от, є активна фаза і є завищені очікування. Що ми, на твою думку, чекаємо далі? Більш активного розвитку чи навпаки чергової зими в зв'язку з розчаруванням? Чудове питання. Досить активна тема для обговорення. Ви правильно підкреслили, зараз ми знаходимося якраз в фазі росту. І загально прийнято вважати, що ця фаза почалася з використання нейронних мереж у задачах бізнесу, тобто десь з 2000-х років почалася. І потенційно є три класично прийнятих сценарії на сьогодні. Що ріст продовжується ще певний невизначений час, або зберігаються, умовно кажучи, темпи. Другий сценарій – це зима штучного інтелекту, що приходить розчарування повне завищених очікувань, як було раніше, і це приводить до скорочення взагалі фінансування, проєктів, досліджень. І третій варіант, який є певним компромісом. Тобто цей ріст сповільнюється, виходить на певний сталий рівень, який відповідає потребам людства і можливостям ринку, і на ньому більш-менш тримається з певними флуктуаціями. Якщо ви питаєте мою думку, то я прихильник третього варіанту. Я думаю, що певне захоплення і шум навколо цього пройде, але саме в силу того аргументу, що я привів, через те, що є вже сотні тисяч, мільйони невеликих проєктів і рішень з машинним навчанням, що використовується в бізнесі, навряд чи машинне навчання зайде в повну рецесію, тому що воно вже на сьогодні генерує мільярди прибутку. І, в принципі, відмовлятися від нього з будь-то яких причин при сталих економічних умовах буде невигідно. Один із прикладів – Amazon, який ми більше знаємо по AWS, а взагалі це початковий інтернет-магазин в США, як наша розетка, наймасштабніший. В них є рекомендаційна система, яка пропонує вам товари, виходячи з ваших смаків. Так от, 35% продажів іде завдяки рекомендаційній системі. Якщо вони прибирають цю систему і лишають просто каталог, вони втрачають третину прибутку. Ось моя відповідь. Чи вони відмовляться від машинного навчання? Ну, навряд чи. Так, слухаю. Спасибо большое, Андрей, очень интересно, особенно про часть, спасибо за восстановленный пробел в образовании по времена, когда появился, допустим, метод наименьших квадратов. У меня, собственно, вопрос такой, вы говорили про зиму искусственного интеллекта. Ну, в целом, с точки зрения алгоритмов, маловероятно сейчас, по крайней мере, а вот если немного с другой точки зрения, то есть... Сейчас в целом искусственный интеллект, ну или развитие, допустим, Vic AI живет за счет бизнеса. То есть есть, допустим, тот же Kaggle, который выкидывает соревнования для того, чтобы потом использовать модели для себя. И
многим как бы поддерживает, собственно, развитие темы создания новых алгоритмов, создания новых исследований. А если, допустим, у нас останавливается на каком-то определенном достаточном уровне развития алгоритмов, то есть, допустим, кредитный скоринг, ну, решен уже достаточно, больше не нужно. Насколько вероятно в ближайшие, допустим, 20-25 лет получить такую, ну, как экономическую зиму для искусственного интеллекта? Ну, знову ж, я думаю, ви питаєте мою думку. Виходячи з положення речей з машинним навчанням на сьогодні, навряд чи пояснюю чому. Тому що ті теоретичні алгоритми, академічні напрацювання, що були зроблені за 70 років останніх, вони ще досить неосвоєні. Їх ще дуже масово не використовують в бізнесі. Тобто, як ви бачите, машинне навчання лише починає заходити в певні галузі. Тобто, навіть якщо науковий прогрес зупиниться сьогодні, у нас ще на десятки років його освоєння, тобто інтеграції оцієї сухої математики в реальний бізнес. Тому ця система буде жити по інерції ще досить тривалий час. Але завдяки тому, що є інтерес в темі, є гроші навколо цього, завдяки цьому, якби, мотивуються і підігріваються академічні дослідження, тобто відкриваються кафедри, вузи, курси, інститути. Тому ця система поки що є самодоповнюючою. І, ну, певного спаду не спостерігається. Так, в мене все. Дякую.